Коли ми прийшли працювати в уряд, ми оцінювали на той момент проблему з скрутками в десятки мільярдів. І за останні 6 місяців, за нашими даними, звичайно, в податковій системі залишалася корупція. Але ці масштаби, вони все одно стали неспівмірними. Якщо ми говоримо по митниці і по податковій, за моєю оцінкою ситуації, ситуація там докорінно почала змінюватись. І тому я не дуже, до речі, підтримую кадрові призначення, точніше кадрову ротацію, яка була застосована, але це, звичайно, відповідальність міністра фінансів. Але кадрову ротацію ви маєте в виду? Я маю на увазі повернення людей, які працювали з Азаровим, з Захарченком і все інше. Я не дуже розумію таку логіку, але це не по суті. Що я хотів сказати? Що тим уже скільки, от ми в минулому році, наприклад, вперше запустили роботу сканерів на митниці. Тобто вони стояли, їх спеціально ламали, там були диверсії для того, щоб це не почало працювати. Поступово ми почали їх запускати. Але колеги, і щотижня проводились наради відповідно. Але колеги з митниці із податкової служби завжди справедливо заявляли про те, що насправді оці всі скрутки завжди кришувалися самими правоохоронними органами. Тому зараз апелювати до того, що правоохоронні органи можуть просто піти і повирішувати ці питання, я особисто в такий сценарій не вірю.